І, друзі, ми готові до вам представити нашого на сьогодні останнього, крайнього спікера. Це Марк Барлетт, UX і UI-дизайнер, власник дизайн-агенції «База». Він нам сьогодні розкаже про мистецтво спроб. Я думаю, у вас тут, напевно, буде також багато творчих запитань, тому, Марк, вам слово. Дякую, Уляна. Можна я поділюся екраном своїм? Так, будь Дуже ласка. радий вас сьогодні всіх бачити. Так, видно презентацію мою? Так, супер. Ну, тоді всім привіт ще раз. Ще раз всім дякую. Давайте для початку познайомимося. Хто я? Я режим опа. Ой, я Марк. Я UX дизайнер. Фаундер дизайн-агенції База. Ми займаємося дизайн-послугами для стартапів для західного ринку. Ми створюємо вебсайти, ми створюємо додатки, ми створюємо презентації і допомагаємо стартапам знаходити інвестиції і заробляти гроші. Ми поки що маленькі, але ми продовжуємо рости і розвиватися. Ще трошки бекграунду про мене. Я багато де яким працював. Я працював маркетологом, я працював дизайнером, я працював оператором, фотографом і навіть колись працював будівельником. Я завжди, коли я був помолодше, коли я закінчив школу, тільки почав навчатися в універі, я завжди намагався розібратися, хто я, ким я хочу бути, шукав себе. І оці пошуки, вони якісь безкінечні, бо мене дуже хтось хорошо закопав, мабуть, і я ніяк не міг себе знайти, відкопати. І я насправді шукаю і досі, і я думаю, що це прекрасно шукати себе, продовжувати шукати себе постійно. Бо я себе так і не знайшов, але це дозволило мені багато чого спробувати. І життя це також спроби, і життя це процес в моїй парадигмі. І тому це прекрасно постійно пробувати щось нове і пробувати себе в різних сферах і намагатися за себе знайти. І коли у мене стало це питання, типу, хто я, що я хочу робити, я зрозумів, що мені треба просто змінити парадигму. Мені треба змінити питання між що робити на як робити. І тому я почав все концентруватися на цьому запитанні, на запитанні як. І неважливо, якою діяльністю я займався, чи продовжую займатися, чи мене попросять чимось займатися, я сконцентруюся на тому, як я хочу зробити цю діяльність, і я стараюся робити це класно, щоб мене ще раз попросили це зробити, щоб я кайфанув і всі кайфанули. І якщо концентруватися на запитанні як, то це не тільки про як робити. Від запитання, як можна зробити безліч похідних, які також тебе прокачають. І теж, і це, до речі, також про системне мислення, про яке розповідав Даніл. І можна себе питати, як вчитися новому, як я можу спробувати це, як я можу спробувати щось інше, як бути тим, ким я хочу, як зробити так, щоб досягти моєї мети. І як вона настільки розвиваюче питання про процес, що спитавши себе, як. Ти трошки краще зрозумієш і себе, і як ти можеш це зробити. І про пошук себе ще одна теза я хотів сказати, що часто багато хто каже, що пошук себе це ніби як Колумб приплив на материк Америки, подумав, ну це Індія, класно. Потім, типа, це типа відкрили. Але по факту кожна людина це планета, це Всесвіт, і кожна людина. З роками ви будете відкривати в собі нові і нові континенти і нові і нові сторони самого себе, бо кожна людина настільки унікальна, прекрасна і так багато всього має в собі всередині, що це можна відкривати все життя. І ще одна теза про відкриття себе і про розвиток себе. Будь-який проєкт, він іде зсередини назовні. І коли ви в першу чергу ставите себе, свій розвиток, себе як людину, потім ви зможете робити круті проекти і передавати цю внутрішню енергію далі. Тобто я вважаю, що людина, яка
всередині пуста і не до кінця здорова, вона не може створити щось прикольне. І лише коли ти класний взаєминах з самим собою, то тоді ти можеш ці взаємини передавати далі і прокачувати інших людей. Тому спробуйте підписатися, спробуйте пробувати щось нове. І, напевно, в мене коротша трошки доповідь, ніж у попередніх спікерів, але я б дуже був радий поспілкуватися з вами, особливо з Іваном. Мені ваше питання дуже сподобалося. Тому Клас. спробуйте, задавайте питання. Дякую. Клас, дякую, Марк. Так, друзі, ну, в нас є хвилин до 10, що ви можете позадавати запитань, тому тут можна більше, ніж 2-3 запитання, тому готуйте свої руки. Так, Софія, в тебе піднята рука, давай. Ви сказали, що вам дуже сподобались наші питання. І от у нас в чаті, в якому ми спілкуємось, з'явилось дуже цікаве. На одному зі слайдів у вас був намальований монокль та вуса. Скажіть, будь ласка, чи є у вас в реальному житті монокль та вуса? У мене є вуса в реальному житті, а монокля, на жаль, поки що ще немає. Клас. Так. Тож наступний. Друзі. Бачу, Павло, давай. Тебе був такий момент, що ти ніби хочеш щось нове почати, і ти розумієш, що завжди буде більш затребуваний, або хтось, хто має більше досвіду, його швидше наймуть, ніж тебе. Що ніби в такий момент варто робити? Дивись, так, було завжди хтось є більш досвідченіший, і завжди хтось, кого може більше найняти, ніж тебе, але завжди є ніша. Тобто не всім потрібен, умовно кажучи, давай про дизайн, не всім потрібен самий офігенний дизайнер з самим великим чеком. Є нішеві там, де якраз потрібен хтось з меншим досвідом, але з більшим бажанням, більшим запалом. І якщо ти зможеш показати, що, блін, ну мені це настільки цікаво, візьміть мене, я хоч безкоштовно заради досвіду це буду робити, то ти когось та точно себе не знайдеш. Я вважаю, що будь-яку професію можна спробувати без досвіду, особливо у нас в Україні, ти, типу, будь-яку професію, особливо творчу, ти можеш піти в цю професію і з рук навчатися. Можеш написати якомусь чуваку, типу, класному дизайнеру якомусь чи класному фотографу, типу. Мені подобається ця сфера, що ти порадиш мені, як я можу спробувати? І просто задай собі питання, як ти можеш спробувати це, і все. Все буде хорошо. Дякую, Я відповім на класно. запитання. Чудово. Так, Настя. У нас одразу після моноклея і усіх було питання, чи хочете ви, щоб прийняти участь у таємному санеті разом? З вами? Так. Так, давайте, будь ласка, задоволення. Дякую. То Напишіть тоді. мені в Інстаграм чи в Телеграм, я з задоволенням прийму участь. Чудово. Дуже, дуже так. Настя, напишеш мені, я поділюся контактами Марка. Дякую. Так, Еліна. В мене питання. Я перейшла в Інстаграм та побачила, у вас є на сторінці мерч. Ви його Так. самі? Так, це зробив мерч я. Це благодійний мерч в підтримку ЗСУ. Я зробив дизайн для цього мерча. Дівчинка і Саша мені допомогла це все організувати. Так, ми продаємо ці футболки. Більша частина заробітку з цих футболок іде на 92-го штурмову бригаду. І в мене Тому. ще є, ось мені було дуже цікаво, як ви взагалі подумали про те, що ви хочете попробувати себе у дизайні, як ви правильно розумієте? Це вийшло випадково насправді. Я працював маркетологом. І коли ти маркетолог в маленькому проєкті, то ти робиш все. І там була задача по дизайну. Я такий, ну окей, типу, я зробив, і мені сподобалося, я почав все більше, більше, більше робити, і потім це монетизував. Дякую. Так, дякую. Софія, ти будеш останньою. Так, Анастасія Іванова. Давай. Настя. Доброго дня. В мене є питання. Ну, як
ну, які джерела натхнення ти використовуєш для того, щоб створювати унікальні та захоплюючі концепції? Я читаю багато книжок, я також люблю споживати матеріал, я дивлюся аніме, я дивлюся серіали. Також я надихаюся для своїх проєктів більш графічних. Є сайт Behance, там збірка робіт дизайнерів, різних сферах графічних дизайнерів і веб-дизайнерів, ну там різні є ці. Я можу з Уляною поділитися цим сайтом або вам показати його зараз. Давай, поки так. У мене тут також є портфоліо. Угу. Тут є різні робіти мої, і в цілому це в сфері дизайну. Але я думаю, що всі сфери творчі, вони якось переплітаються між собою, тому будь-яка творчість, вона може надихнути на іншу творчість. Тому фільми, фотографії, підписки на якихось художників в Інстаграмі або творців, і це все надихає. Друзі, якщо вам буде цікаво, Марк, може, скинеш тоді мені свої контактні саме на платформі, і я їм поширю в чатах їхній, або можеш сюди на прям в цій чати. платформі я навряд чи вам відповім. Ось є Інстаграм, ви можете мені Щоб вони написати. понадихались, подивились. А, так, да. Це я також поділюсь з тобою. Підписуйтесь на Інстаграм, пишіть мені, я з задоволенням відповідаю на ваші додаткові питання. Так, і на таємного Санта. Так, Іван. У мене є одне запитання, абсолютно без контексту. Марк, топ чи ні? Топ. Дякую. Дякую. Можна я відповім на попереднє запитання, Івана? Мені дуже цікаво. Давай. Про мультивсесвіти, правильно? Там було запитання, чи є вибір, якщо ми існуємо в мультивсесвіті? Якщо ти знаєш про мультивсесвіті, є також теорія квантового безсмертя. Воно означає, що кожен раз, коли людина помирає, вона насправді помирає в іншому всесвіті. І з твоєї суб'єктивної точки зору сприйняття ти будеш залишатися в одному всесвіті завжди. Тобто, роблячи вибір, твоє сознання, воно буде залишатися в всесвіті, в якому ти обрав цей вибір. А в всесвіті, в якому ти розділилась, там буде вже інша свідомість. Якось так. Тому вибір все-таки є. Навіть Так. Якщо брати мультивсесвіти. Круто. Так, Майя. Тебе дуже Да, погано тебе не чутно. чутно. Попробуй ще раз. Доброго дня. Так, стало чути? Та, супер. Так, дякую. Є таке питання. Як ви борете або справляєтеся з принципом чистого лиця? Листа, пробачте. Є такий принцип чистого листа. Як ви з ним Це коли ти не боретеся? можеш придумати, що написати? Правильно, принцип чистого листа? Майя, включай мікрофон. Пробачте, в мене щось з інтернетом. Так, принцип чистого листа. Як ви з ним боретеся? Ну, я вірю в те, що апетит приходить під час їжі, і коли я нічого не можу зробити, і нема настрою, і щось таке, я просто сідаю, починаю хоч щось робити, і воно якось само починає йти. Типа, я домовляюсь з собою, що так, ти не хочеш оце його робити, давай, 5 хвилиночок, сідаєш, працюєш, якщо ні, то, типа, йдеш відпочивати, потім ще попрацюєш. І, типа, але коли домовляюсь з собою на 5 хвилин, там іде вже і 15, і 20, і 30, і там вже і натхнення приходить, і все. Тому просто не сидіть і працювати треба, і тоді буде натхнення. Я думала, ти сказав, що апетит приходить під час їжі. Думаю, зараз сідаю спочатку, поїм, а потім іду працювати. Ну, так, Майя, є ще додаткове щось? Чи... Дуже дякую. Окей, Волоска. Софія. У нас тут з'явилося ще два питання, просто ми не можемо їх не поставити. Це, знаєте, такі важливі, що от їх прям треба задати, ну, як круглий носа. Дивіться, перше запитання, яке прийшло від майже всіх, це чи дивитеся ви, наприклад, аніме, бо про книжки ми поговорили. Да, я ж сказав, дивлюсь. А, ну, бачите, я б не прослухала. Це і друге запитання. Чи можете розказати от анекдот, що прям 58 людей тут, ну, випали, ну, прям взагалі? Да, конечно. Після цього не виженуся. Вибачте, я по формату маю розказати цензурний анекдот.
Цензурний, цензурний, нас на Ютубі дивляться. Да, тому ну, розкажу цензурний. Зараз. Спрашивают у жены, где ты берешь деньги? Тумбочка. Говорит жена. Так а кто кладет деньги в тумбочку? Не знаю. Так а где ты берешь деньги? В тумбочке. Дякую, це весь анекдот. Дякую. Так, дякую. Так, Діма, давай. Останнє твоє запитання. Так, ви казали, що один з ресурсів на натхнення у вас аніме, правильно? Так. Так, які у вас улюблені тайтли? One Piece. Зараз мені дуже сподобався на Netflix, вийшов новий Плутон. Я його прям залпом з'їв. Нещодавно буквально, дуже раджу. І, блін, я просто дуже багато дивився, в мене улюблених прям немає. Хай буде монстр того ж автора, то ще й Плутон. Хай будуть оці три. Так, Дім, ти, напевно, можеш крити мікрофон, попробуй, якщо хочеш докоментувати. Так, дякую за відповідь. Будь ласка. Так, супер. О, у нас є питання в чаті. Є питання, а якщо циклічність мультисетів, то брати до уваги? Це, напевно, на попередній те, що ти говорив. Це Іван. Можна пояснення, будь ласка, що ви маєте на увазі під циклічністю мультисесії? Так. Те, що Тоді він ми... помирає і відроджується знову, типу, через час? Так, типу, є теорія, що все собі розширюється, а потім певний момент колапсує, він зменшується в розмірах, а потім ще раз збільшується. І тому створюється абсолютний аналог того ж часу, того ж всесвіту. Але можна ще враховувати ефект метелика, коли один маленький атом може повністю зруйнувати концепцію існування Землі, то як взагалі можна зробити так, що є у всесвітах вибір, якщо його буквально не існує? Дивіться, я вважаю, що це дуже теоретичне запитання, але от моя особиста позиція в плані вибору, що є речі, на які я можу впливати, і є речі, на які я не можу впливати. Тобто є речі, які я повністю контролюю, і речі, які я повністю не контролюю. Не контролюю повністю, точніше. І мій вибір в тому, щоб контролювати речі, на які я можу впливати, які я можу контролювати. Зрозуміло, що, на жаль, я нічого не можу зробити з тим, що на нас напала Росія. На жаль, особисто я можу зробити тільки те, що залежно від мене. Я можу зробити маленький збір, я можу, можливо, потім зробити більший збір. Але я не можу щелкнути пальцями і закінчити війну. І так само із питаннями Всесвіту і вибору. Я вважаю, що є питання, які ти можеш впливати і вибирати, і є більш глобальні, які ти не можеш контролювати. І я не можу, на жаль, контролювати, чи розшириться всесвіт, чи ні, і насправді цього ніхто не знає, це всього лише теорія. Тому, а на практиці отак, на практиці контролюєш те, що можеш, не контролюєш те, що не можеш. Чудово. Дякую. Тут є ще від Андрія питання. У мене є питання, що не дуже відноситься до теми, хоча я б сказала, що це навпаки відноситься. Чому потрібно робити спроби знаходження себе в чомусь? Так, а ти ж не знайдеш, якщо не спробуєш. Ну, це, типу, емпіричний метод дослідження. Ти не можеш... Як ти зрозумієш, це метод... Не пам'ятаю, як називається. Коротше, метод чайного гриба, допустимо. Ти не можеш зрозуміти, що тобі не подобається чайний гриб, якщо ти не спробуєш чайний гриб. Або ти не можеш зрозуміти, що він тобі сподобається. І, типу, і так в кулінарії, коли ти готуєш страву, ти там додаєш різні інгредієнти, і потім ти не будеш додавати туди чайний гриб, тому що ти знаєш, що він тобі не сподобається. Або, навпаки, ти знаєш, що тобі подобається чайний гриб, і ти туди його додасиш. І тому треба спробувати, щоб дізнатися. Це метод дослідження. Супер. Ну і наостанок таке завершення. Ми дуже вдячні. Не забудьте про таємного Санту. Ми тепер у вашому фан-клубі. Марк, в тебе з'явився свій фан-клуб. Клас. Так, дякуємо всім учасникам. Я думаю, ми можемо завершувати. Ви дуже багато задали запитань. Марк поділився своїми думками, поділився, відповідає на ваші запитання.
Тому гарного всім вечора. Марк, дякую тобі за такий цікавий і інтерактивний TEDx. Тому будемо раді бачити ще до нас на заходах. Дякую, дякую. З задоволенням прийду ще раз. Дякую всім, що слухали, і дякую, що позадавали питання.